Перше, ми повинні розуміти, що Міністерство внутрішніх справ з початку війни дуже сильно змінили свій вектор роботи, і до цього, вроді би, цивільний, як би там не було, правоохоронний орган перетворився зовсім не цивільний. 80% задач ми виконували саме бойових. Якщо ми зараз згадаємо, наприклад, про Національну поліцію України, то вони також беруть активну участь у звільненні територій, у забезпеченні правопорядку на деокупованих територіях. Національна гвардія на рівні зі Збройними силами України воює. І ми навіть якщо згадаємо зараз, ще Азовсталь, де була і Національна гвардія, Національна поліція, прикордонники та багато інших. Бахмут зараз, де стоять бригади Національної гвардії та багато іншого. Тому я можу сказати, що багато наших підрозділів бере активну участь. І тут важливий момент, коли ми почали формувати і появилася ідея взагалі створення таких бригад, вона в тому числі була на те, що був великий запит зсередини самої системи, а від людей, які раніше працювали в наших органах, але там є на пенсії або брали активну участь, наприклад, там в 2014-2015 році, б тих людей, які в тому числі є в системі, ну але ну я зараз дуже утрірую. Ну, наприклад, представте собі, що є, не знаю, якийсь там чи райвідділок, да, чи візьмемо там інше, і вони не збираються, наприклад, зараз там їхати виконувати бойові задачі там напередку, але є в цьому райвідділку, наприклад, я зараз гіпотетично просто розповідаю. Є декілька людей, офіцерів чи сержантів, які хочуть приймати участь в звільненні наших територій. Саме такі можуть перевестися конкретні гвардії, які будуть саме націлені, підготовлені до звільнення території. І, звичайно, також для високомотивованих людей, які хочуть, по-перше, а розуміти, хто буде їхнім командиром, б, які хочуть самовільно вибрати бригаду, в якій вони будуть брати участь. І саме в тому числі для таких людей, як я сказав, в першому прикладі були розроблені ці гвардія наступу, яка в тому числі буде призвана, знову ж таки, ми не підміняємо поняття, ми не конкуруємо, в нас одна єдина ціль – це звільнення наших територій. І це буде просто підсиленням для наших бойових підрозділів, для Збройних сил України при звільненні всіх наших територій весною. Ростислав, ну и давайте кратко, какие требования к кандидатам, да, вот нас, допустим, сейчас смотрят или слушают потенциальные кандидаты, кому прислушаться? Податись можуть практично всі, далі вже наша задача обробити. Давайте будемо говорити перше, що вони, звичайно, куди їх відправлять, це на проходження військово-лікарської комісії в приватному порядку. Друга історія – це здання психологічного тесту, і третє – це фізична підготовка. Після чого людина, маючи певні скіли, ну, наприклад, я не знаю, вона там строкову службу, або має фах, наприклад, яка здобула там в 2014-2015 році артилериста, вона має можливість обрати той фах, який в неї є. Але можу сказати, що фінально, звичайно, фінально вже буде затверджено після бойового злагодження, коли будуть проведені тренування. І от ключовий теж момент, який є у багатьох, є такий страх, це більше міф, які думають, що завтра, якщо я піду в армію, післязавтра я буду вже на фронті. Тут ми точно кажемо, що 100%, друзі, ви пройдете спочатку кількамісячну підготовку, до того, поки пройде злагодження, ми опануємо ту техніку, яка в нас буде безпосередньо, і ви зможете допомагати, в тому числі, на передній лінії фронту виконувати бойові задачі. Тому от постану на зараз ситуація така. Пару коротких питань, якщо дозволите, скільки буде йти ця підготовка? Ви сказали, кілька місяців, да, ну от конкретні. Від 1 до 3 місяців, в залежності від того, на якому етапі, коли людина прийшла. Вы предлагаете вот несколько бригад, да, и там можно выбирать, да, даже на уровне бригад. Выбора, да, 8 бригад, вот одна из них называется Карадаг, ну, наверное, связана с намеком на действия на оккупированном, аннексированном Крыму, то есть я так понимаю, что одна из целей вот этих вот создаваемых бригад, это именно деоккупация территории, да, ну, под это они создаются. Я якраз, ви повинні розуміти, що зараз Збройні сили України стримують ворога і роблять це насправді ціною великої сили волі і певних втрат. І от зараз Збройні сили, які доукомплектовуються постійно, вони не можуть, знаєте, зараз вийти там певні бригади на деякий час, наприклад, там на 2-3 місяці, щоб знову зробити якесь там бойове злагодження і знову повернутися там для підсилення. Саме ці бригади якраз будуть допомагати уже існуючим бригадам звільняти території. Саме тому вона називається гвардія наступу, тому що знову ж таки основна їхня задача буде і підготовка, в тому числі на звільнення наших територій.